Василь Неволов, голова експертної ради 11-го відкритого театрального фестивалю «Homo Ludens», заслужений діяч мистецтв України. Доброго ранку! Доброго ранку! Дякую, що знайшли час і завітали, тому що дні у вас дійсно насичені. Зараз про це і поговоримо. От, зокрема, ви щороку є експертом цього фестивалю, експертної ради. Розкажіть, будь ласка, чим, можливо, дивуватиму глядачів цього разу? Чи є якісь такі родзиночки? Ви знаєте, цього року змінився і формат фестивалю, він став відкритим. 24 вистави завітає до Миколаївщини. І це задовольнить смаки найвишуканіших гурманів театральних миколаївців, оскільки тут є і жанрова палітра, безумовно, дуже широка, і якість надзвичайно висока. Просто я деякі вистави чимало вже бачив або начуваний про них, і можу просто порадити миколаївським глядачам, не пропустіть такої нагоди, тому що скористатися нею – це просто велике та театральне свято. І в ці дні так стало, що столиця театральна переселилася в Миколаїв. Відразу і театр «Ляльок» приймає кришталеву ляльку. І наш Homo Ludens, людина, що грає. І увага акторові – це велика справа. Того, що дійсно людина, коли виходить на сцену і бере на себе всю увагу і віддає себе, свою енергію, свої думки, свою серцеву якусь наповненість. Сьогодні є просто щаслива нагода побачити велику актрису українського поетичного кіно Ларису Валентинівну Кадочнікову. Це можливість, яка видається не кожному обласному центру. І скористатися нею просто гріх не скористатися. Крім того, є і блискучі роботи молодих акторів. Зовсім молодих. Вчора ми побачили прекрасну роботу англійською мовою, гарною, вишуканою, майже американською, бродвейською виставою, яку порадував Київський театр, працюючи англійською мовою. Це ж здорово, правда? Але ж кожна вистава буде ставитися лише один раз. Безумовно, безумовно, тому як я обрати серед такого різноманіття найцікавіше, тому що кожна дійсно унікальна, до кожної актори готується, але ж фізично, я думаю, неможливо вибрати те, що серце підкаже, підійти до каси, придбати квиток і прийти до театру. Іншого варіанту тут навряд чи є, бо привиди Ібсена, приміром, це вчорашні випускники Київського міжнародного університету, Інституту мистецтв, ви побачите такі цікаві акторські роботи, які порадують безумовно всіх, бо це випускники талановитого педагога, народного артиста України, актора театру на Лівому березі Академічного театру Київського Льва Сомова. І вони будуть показувати в такій складній п'єсі, будуть показувати свій рівень, це радує. А білоруські друзі, які є. Що така невеличка трансформація. Останній фестиваль був у 16-му році, якщо не помиляюся. Ви зараз вийшли після перерви 24 театри болгарською, англійською, українською, російською. Давайте ще про закордонні дещо театри поговоримо. Будь ласка, тому що і свекруха болгарська, і чути мелодику болгарської мови, і бути при цьому, так би мовити, білоруська мова, яка у нас в експертній раді є Андрій Курейчик, який представляє Білорусію, є Каха грузин, який приніс грузинську театральну культуру, а вона, як відомо, дуже високого рівня культура театральна. Це і, звичайно ж, дуже цікава, гарна робота, яку мали привезти литовці. Чекаємо на них, це Медея. І теж литовська мова, а ми знаємо, що фестиваль ще і дипломатична місія, це культурна дипломатія. І оці взаємини. Поясніть більш детально про цю місію і про ці взаємини. Що ви маєте на увазі? Театр кордонів немає.
мистецьке середовище, воно надзвичайно дружне, воно виконує одну місію – наповнювати красою, добром, наповнювати наше життя, виховувати, давати позитивний заряд. А сьогодні позитиву все-таки бракує, хочеться більше от такого насиченого, яскравого, святкового, гарного і оптимістичного позитиву, який би ми несли щодень в наше життя. І тому мені здається, що кожна з цих вистав, бо ми вчора, приміром, Василя Стефаника, дивовижна література, це така мудрість глибока, це така душа народна, яка йде через новели прекрасного Василя Стефаника. І Коломийський театр академічний, який імені Озаркевича, який вчора привіз цю виставу і показав, що сьогоднішній глядач може і проникається тими ідеями, тими почуттями, які вкладав Василь Стефанович у світ. А який він сьогоднішній глядач? На якого глядача розраховані всі спектаклі, всі прем'єри? На дорослого. Справа в тому, що я і сказав вам, що спектр вистав дуже широкий, того адресати кожен із них із гурманів знайде своє. І це прекрасно, тому що справді є одному подобається, як кажуть українці, попадя, а другому попова донька. Це ж річ зрозуміла. Люди, які люблять детективи, і детектив був запропонований, людина з Рангуна, дві чудові п'єси, які об'єднані в одній гарній виставі, Бердичів виявився сьогодні теж на карті театральній, і там є музично-драматичний театр на Європейській площі. І це радує, то, що сьогодні росте кількість цих театрів альтернативних, як ми називаємо, які поповнюють карту театральну України. І не лише поповнюють кількісно, а поповнюють якісно, бо приносять і нові ідеї, нові якісь цікаві з'яви. Як вчора цей театр, який працював англійською мовою, мені здавалося, що я ніби в Києві знаю дуже добре театральне життя, театральні колективи, хоча там більше 89 зараз альтернативних театрів, крім національних, крім муніципальних театрів. І це і приватні теж, багато різноманітних. І ось раптом цей театр, який вже існує 5 років, а я для себе його тільки відкрив. Так що фестиваль ще й відкриття. Василю, отож давайте ще підрезумуємо, тому що дуже швидко пролетів час, Василю Васильовичу, що до нас ще чекає? Скільки ще днів фестивалю і чому нам варто прийти і подивитися, щоб не втратити цього шансу? Сьогодні четвертий день, а фестиваль 10 днів, отже ще є час, велика ще дистанція. Є час. І вона дуже насичена, тому що щодня по дві, а то і по три вистави. І кожна з'ява дає якісь дуже важливі і позитивні меседжі, як можна зараз говорити. Да? Крім того, ми чекаємо 11-го буде конференція, присвячена театральній педагогіці, що ще, до речі, є особливістю і родзинками сьогоднішнього фестивального дійства, що він не лише показує вистави, а, приміром, розпочався він із такого показу карнавалу костюмів театральних, які запропонував Одеський театрально-художній коледж. І це така винахідливість, така фантазія буйна студентів театрально-художнього коледжу, і все зроблене своїми руками. Грим, перуки, костюми, кожний стежок, який був зроблений на цьому костюмі, це зроблений їхніми руками. І те, як вони виходили і самі представляли, репрезентували свій доробок, це робило, по-перше, святкове дійство дуже справді театральним, а крім того, оця красота, вона і спасає і фестиваль, і спасає світ. Того, що бачити красиве і нести красиве, це дуже важливо. Так.
Так, треба долучатися, треба приходити. Поки є така можливість. Є така можливість, є чому навчитися, є що переосмислити. Тому що, як сказав Василь Васильович, що на будь-який смак для кожного глядача буде своя вистава, свій спектакль. Слідкуйте просто за афішею, вибирайте для себе, приходьте, надихайтеся. Тому що такий фестиваль нам пощастило, як ви сказали, що столиця театральна перемістилася цьогоріч до Миколаєва. Ну, і ми вам все ж таки мені хотілося б зазначити, що все ж таки спектаклі вони розраховані більш на дорослого глядача, тому що навіть вікові обмеження є 12, 14, 16, 18. Де лише вчора Дніпровський театр чи Дніпропетровська область, чи Дніпропетровська показував виставу «Війни немає» за твором учасника, а то, який приніс оцю киплячу енергію, приніс на сцену, і були підлітки, які гаджети, оце все, смартфони, як вони взялися, як увага пішла, і як вони відкрили свої юні душі, це радувало, це не може не радувати. Це найголовніше. Василь Неволог, експерт ради театрального фестивалю «Хомо Люденс» був у нас в гостях. Щиро вам вдячні.